Так, це не те. Панда також ні. О, а ось саме те, що треба. Ні, ну а що робити? На роботу ж якось добиратись треба, а віруси атакують, так і норовлять з них звалити. Ну а сидіти на лікарняному – це ж гроші втрачати. Так що краще вже ось так. Правда, люди, бува, трохи дивно реагують. Але від грипу та застуди цей костюмчик береже точно. А які ще є способи прорватися крізь нежить, кашель, жар та інші неприємності, розкажуть наші герої. Що вихідних? Від пізньої осені і аж до ранньої весни. Ці люди приїжджають до одного зі столичних парків. Роздягаються до самих трусів і починають фізичні вправи. У таку погоду добрий господар собаку з хати не вижене. А ці – добровільно. Ще й голі. І куди? У майже крижану воду пірнати. Я взагалі к холоду так не дуже, але... Трусила, дрожала. Цей хлопець – звичайний айтішник. Життя за комп'ютером здоров'я не додавало. Одна із моїх таких стандартних болезней – це горло. А із хворого – який працівник? Та ще ж і ціни на ліки від застуди та грипу кусаються немов вовки. Та вони знайшли свій вихід. Радикальний. Я тільки в прошлому році, можу сказати, об этом так... Узнав і зрозумів, що можна так зробити. І вирішили прорватися крізь ополонку, коли осінні епідемії наступають. Прорвемось! Здавалося б, способів позбутися застуди чи грипу реально. Тисяча і один. І препаратів в аптеках також. Йдуть, дуже багато запитують. Від температури, від насморку, від кашлю. От тільки такий протизастудний пакет наполовину зарплати тягне, а то і повну пенсію. В аптеках ця пора, як серпневі жнива у селян. Є так звані сезонні застудні захворювання, або це підвищення ГРВІ та грипу. Коли починається оцей, як то кажуть, слякоть, да? Тобто зміна сезону. І це не тільки в Україні. Проблема у прямому сенсі планетарного масштабу. Різноманітними застудними недугами щорічно на Землі хворіє 30, а то і 40% людей. І це, за оцінками експертів, лише ті, хто до лікаря звернувся. А є ж і такі, хто взагалі не вірить ескулапам. Або не має грошей на візит у клініку. От і прориваються за допомоги усіляких альтернативних методів. Природа така мудра, що вона подозувала. Оце доза. Це народна цілителька Наталія Земна про диво-квітку під назвою «Девясил», яку між тим ви могли зустрічати на лісових галявинах, по берегах річок чи озер по всій без винятку Україні. При грипі, при застуді, коли вже бронхіти, коли горло болить, тоді беремо ми квіти. Травниця дію фітотерапії почала перевіряти на собі із самого дитинства, коли після війни із концтабору вернулась під бабусину опіку. Моя бабуся знахарка, вона прожила 99,5 років. Вона пережила війну, я в концтаборі. У післявоєнні роки ліків в день з вогнем було не знайти. Та бабця дівчинку заспокоїла – прорвемось! Адже, мовляв, яку рослину не візьми – усе ліки. От, приміром, та сама верба. Ми взяли, нарізали гілочок верби, заварити чай, напитися, пропотіти. Вона лікує запальні процеси. А ось іще рецептик унікального відвару із суцвіть осінньої, усім відомої айстри. Ми зриваємо 7 квіточок, і це ми кладемо в склянку і запарюємо. Ну а тепер битва титанів. Знахарка Земна проти виконувачки обов'язків глави цілого Міністерства охорони здоров'я. Уляна Супрун навіть у лікувальну силу усім відомої цибулі не вірить.
Дуже ймовірно, що від споживання цибулини можуть початися печія або дискомфорт у шлунку. Те ж саме відбуватиметься і в слозовій носа. Сильне подразнення, водночас збільшення виділень. І таке використання цибулі не принесе бажаного ефекту захисту. А ось у знахарки інша думка. Розрізали цибулину, клали на тарілочку біля дверей. Віруси грипу, коли приходять в дім, щоб їх фітонциди розбивали. Наш креативний продюсер Женя Лісной теж вступив у бій з проклятим вірусняком. Методами, давно поширеними у народі. По-перше, якщо хочеш недуг здолати, тут уже не до етикету. Ось такий зубчик з'їж зранку, і все, ніхто не підійде. І хвороба геть. А часникова терапія – це не тільки вживання у їжу, а й натирання тертим часником із олією стоп-ніг. А на десерт – улюблене з дитинства. Пам'ятаєте? Картопелька у каструльці. Ну і нарешті бабусин засіб – дихати над картоплею. І це ще Євген не спробував методику, яку йому порадили у волинському селі столицькі смоляри. До температури перше лікарство чай заварити, до кашлю перше лікарство. Що, ти не знали? Ну, про чай із липового цвіту знають усі. Та баба Віра пропонує іще й головні місцеві ліки. Я навіть не знаю, по медичному, чи його досліджував, хто чи не досліджував, але... Якими, твердить, тут лікують не лише застуду і грип, а навіть значно неприємніші болячки. Туберкульоз. Так. От ото сусід теж був туберкульоз, його був, то він брав їжовий жир, то і вилікився. Так, так, вам не почулося? Є жир барсуковий, а це їжаковий, скажете, дурня. А от лікарі у цьому питанні не такі категоричні й однозначні. В жирах, в цих тваринних, є певні якісь імуностимулюючі речі. Ми ще поки до їх не визначили, але, як то кажуть, є позитивний ефект. Є. Тож, традиційна медицина чи народні методи, та головне, щоб не нашкодити собі, лікуйтеся. Крізь застуду з грипом точно прорвемось.